Роботи фотографа, що підкорили серця українців. У Хмельницькому обласному художньому музеї представили майже 200 світлин військовослужбовця Максима Бурди, який загинув у січні 2023 року поблизу Бахмута. Це була дуже складна виставка в плані експонування. Напевно, вона трохи перегружена для відвідувачів, трохи тяжко, тому що багато. Але ми всі фотографії, які нам запропонувала сім'я помістити до експозиції, ми взяли всі, тому що актуальність надзвичайно важлива. Побачити, ось зараз ми знаходимося в такому відділі, де лиця, портрети людей, які захищають кожного дня Україну. Ми просто не могли щось відкласти. Не експонувати, тому робіт багато, але вони дуже важливі. На війну Максим пішов добровольцем, навіть попри травму хребта. У мирному житті він був весільним фотографом. Ця діяльність – поклик серця до душі, адже він бачив так, як не міг побачити ніхто інший. Фотовиставка – мрія Максима, яку за життя реалізувати не зміг. Відтак мама та дівчина загиблого організовують її вже вдесяте. Вірю, що Максим сьогодні з нами і бачить, як усі ми пишаємося ним. Так само вірю в те, що з неба він бачить свої найкращі кадри як фотограф. Саме тому назва цієї фотовиставки – «Небесний фотограф». На меті виставка має три цілі – показ світлин, які Максим робив на фронті, вшанування усіх героїв та продаж фоторобіт, футболок, худі та світшотів, кошти з яких перерахують до благодійного фонду «Янголи Азову». Виставка у Хмельницькому триватиме до 21 січня. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».